Джо Байдена офіційно визнали новообраним президентом Сполучених Штатів. Тепер перехідний уряд фінансуватиметься не з кишені виборчого штабу демократа, а, як і встановлено правилами, державним коштом. Як нині сприймає поразку чинний президент Дональд Трамп і до чого насамперед готується новообраний 46-й президент Сполучених Штатів, Яна Слісарчук має відповіді. Це його остання, принаймні на найближчі 4 роки, церемонія помилування індичок. Дональд Трамп вже у четверте зустрічає День подяки у ролі президента Сполучених Штатів. І за традицією, яку 1,5 століття тому започаткував його попередник Лінкольн, має помилувати 2 індиків. Корні Коб повернуться до рідної Айови, а от сам Трамп, який зрештою погодився на передачу влади, вже кілька днів як отримав у пресі прізвисько «Крива качка». Його дають президентам після виборів, коли обрано вже іншого політика, але повноваження ще не передали. Майже 3 тижні від дня голосування знадобилися адміністрації загальних служб на те, аби визнати вибори в Сполучених Штатах такими, що відбулися. Це сталося за кілька годин по тому, як законодавці штату Мічиган офіційно підбили підсумки волевиявлення і присудили перемогу Байдену. Сьогодні, 23 листопада, голова адміністрації загальних служб оголошує Джозефа Байдена і сенаторку Камалу Харріс обраними наступниками на посадах президента і віцепрезидентки. Глава адміністрації загальних служб Емілі Мерфі вагалася майже 3 тижні після того, як уся преса, включно з республіканським Fox News, врахувавши результати голосування у спірних штатах, оголосила Байдена переможцем. Увесь цей час Дональд Трамп і його команда наполягали, виборами в Америці зманіпулювали, змусивши голосувати мертві душі та просто дописуючи голоси кандидатові від демократів. Утім, жодного притомного доказу в судах навести так і не змогли. Тепер команді Байдена з державних резервів виділять більше $7 мільйонів на забезпечення 2-місячної роботи усіх спеціалістів. Ми наближаємося до Дня подяки і до дуже тривожної зими в сенсі зростання кількості шпиталізованих та смертей від коронавірусу. Я хочу, аби ви всі знали, ми працюватимемо для вас, ми слухатимемо вас, ми працюватимемо з вами. І це наше найважливіше завдання. Щойно ми складемо присягу. Дональд Трамп все ще намагається вирвати перемогу у судах у кількох штатах. Утім, після рішення адміністрації загальних служб таки визнає, наказав усім чиновникам діяти згідно американських законів. Тобто у Білому домі офіційно починається перехідний період, який має завершитися 20 січня інаугурацією Байдена. А поки адміністрація чоловіка готується до передачі влади, Меланія Трамп чепуриться до свят. Перша леді вже зустріла різдвяну ялинку і здивувала пресу новим, світлішим кольором волосся. Таблоїди переймаються, чи не готуються до зміни Меланія. Бо ж раніше у ЗМІ з'явилися чутки, що вона рахує дні до завершення каденції і можливості розлучитися з Трампом. Катерина Федорченко, Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.